Увага, увага! Сигнали точного часу, Лавика! Есть контакт с Аней! И знаете, у нас дальше есть чем удивить твое воображение, а именно... Фоточехол для смартфона. Самолет на солнечных батареях. Дрони, якими можна управляти за допомогою думки. Технологічні дива, криті гаджети та фантастичні концепти. Твоя щоденна порція хай-тек радості. Прямо зараз у стартап-шоу з Нескафе 3 в 1 на М1. І на третьому місці у нас знаходиться Піктар. Це чехол для вашого смартфона. При цьому для яблукофонів, тому що ось Лайка спеціально для тебе зробили. Тепер ваш телефон можна перетворити на справжній цифровий гаджет, цифровий фотоапарат, який буде дуже легко управлятися вашими ручками-ручками. Справа в тому, що там є дуже таке приємне коріщатко. Можна налаштувати все-все-все-все. І тривалість фотоспалаху, і все-все-все, експозицію, фокус, витримку. І витримка вам не потрібна буде для того, щоб витрапляти на ці кнопочки, бо вони знаходяться у зручному місці положенні, тому дуже легко інтуїтивно все це працювати. Так, а для чого це все потрібно? Для того, щоб перетворити твій айфон у справжній фотоапарат, цифровий фотоапарат. Да, воно так прекрасно фотографує. А так неприємно його тримати. Ой-ой-ой, це тобі неприємно, мій розовий красивий чехол А тут все зручно, тому що ти однією рукою можеш управляти, а так тобі потрібно дві руки. Легко, смотри, селфі одною рукою з планшета, взагалі без проблем. Вартість 110 баксів, буде запущено десь так у вересні, ну коротше восени десь буде запущено. Щоправда, для андроїдів поки що такої цяцьки немає. Літак на сонячних батареях тепер подолав величезну відстань у вигляді Тихого океану. Там знаходилися Бертран Пікар і Андрея Боршберг, які подолали вже безліч якраз часу, території і взагалі-то повітря для того, щоб прилітати саме на сонячному цьому літаку. Справа в тому, що вони хочуть доказати, показати світу, що це майбутнє, а саме використання сонячної енергії для будь-якого транспорту, і в тому числі літака. Тобто вони подолали Тихий океан. Це, до речі, тільки 9-й з 13-ти взагалі частин цього перельоту. А фінал буде в Абу-Дабі. І якщо так порівнювати, ну дійсно хлопці такі ставлять рекорди, що я просто в шоці, тому що цей триденний приліт керувався одним пілотом. Ну а вже наступна частина вже буде іншим пілотом. І що ж, три дні він не спав? Ну, не знаю, мені здається, якось вони так інколи прокидалися на автопілоті. І ще раз підкреслюю, що наступний етап місії – це приліт з Каліфорнії до Нью-Йорка. А фінал вже буде Абу-Дабі! Абу-Дабі! Так, із фейверками, салютами і не тільки. Студенти університету Флориди провели перегони дронів. Отже, тепер дронами можна управляти не тільки за допомогою ваших гаджетів, а просто завдяки думки ваших думок, тобто сили вашої думки. Як все це відбувається? Можна себе відчути, не знаю, наприклад, Люком Скайвокером із «Зоряних воїн». Тобто, є мозок, він працює як електрохімічний прилад, якщо так, вже просто-просто. До нього приєднані спеціальні гаджети, які дозволяють знімати ці показники, і вони бачать, тобто відчувають, ці показують, яка частина вашого мозку працює. Таким чином ця інформація знімається і пересилається на дрон. І коли ви там застосовуєте, наприклад, частину мозку, яка відповідає за рухи, наприклад, ви думаєте, зараз я крокую, то ця частина мозку віддає імпульс, цей імпульс трансплантується, точніше переказується на дрон, і він починає рухатися. І, звичайно, чим більше розвинутий ваш мозок і чим сильніша така думка, тим швидше або ж правильніше рухається дрон. Як тобі? Мені здається, що мій дрон буде виключно лежати, перевалюватися з правого боку на лівий. Тому що ти ще не прокинувся. Крихітко, прокидайся! Дрон у студію. Жартую. Насправді, дійсно, це зараз іграшка надзвичайно популярна у США. Мені здається, скоро вже буде хітом взагалі в будь-якій країні. Тим паче, зараз перегони на дронах – це нова фішка, нова мулька, новий тренд. И уже через 25 минут мы влетаем в нереальное пространство. Полностью автономный вертикальный поселок Сад. Представьте. Арт из автозапчастин. А еще крошечное украшение с громадными мирами внутри. Это все волшебство у нас будет совсем скоро. Шоу, будьте с нами.